не збавляти швидкості. За цієї умови спортсмени першими дістаються фінішу в велоперегонах на шосе. На трасі хмельничанка Ірина Лазурко може розігнатися до 72 км на годину. Цього року на двоколісному вона їздила дорогами багатьох областей України і 10 разів ставала першою. Найбільше Ірі запам'ятався чемпіонат України з велоспорту на шосе в Миколаєві. У Миколаєві було дуже холодно, на старті ми стояли, було дощ, був дуже сильний вітер, був, але коли ми стартували, коли був процес гонки, нам було жарко, тому що ми постійно працювали. Перше півріччя у всеукраїнському рейтингу дівчат-велосипедисток лідирувала хмельничанка Дарина Беляк. У другому, каже, для перемоги забракло сил, та неабияк підтримувала команда, і дівчина стала третьою. Команда у нас складається з 5 дівчаток. З Лазурки Ірини та Лазурки Вікторії, з Гусєнник Еліни та Калашник Анастасії. Вони мені допомагали в перших півсезону, і я посідала першу сходинку, бо перших півсезону мені легше їдеться, більше сил. А другу половину сезону я вже не було стільки сил, і я посіла третю сходинку в сумі. Торік Ірина Лазурко посідала 6-те місце у всеукраїнському рейтингу. Дарина Беляк була 9-ю. Працювали, кажуть, більше, тому і результат кращий. Работали в 3 раза даже больше. Очень тяжело и девочкам, и мальчикам было. Бывало такое, что погодные условия не позволяли большие тренировки, но проходили по дождям. Дождь был, град, и девочки и мальчики выдерживали эту подготовку, и из-за этого только мы победили этот рейтинг. Наступного року Ірина Лазурко хоче поїхати на малі Олімпійські ігри. Дарина Беляк планує стати учасницею чемпіонату Європи. А їхні наставники Вікторія і Віталій Контрути готові тренувати нових чемпіонів і вже набирають команду в дитячо-юнацьку спортивну школу управління освіти. Набор проходить від 10 до 14 років. Дівчата і мальчики вміють або не вміють їздити, ми навчимо. Школа у нас повністю безплатна, тренувачки у нас починаються з 3 разів в тиждень. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.